Мумію надрукували на 3D-принтері. Обличчя жінки, яка померла 1700 років тому, відтворили перуанські науковці. Обриси тіла змоделювали, проаналізувавши структуру останків. Жінку називають латиноамериканською Клеопатрою. Вона була впливовою правителькою або жрицею. Мумію знайшли у зруйнованій піраміді, а науковці припускають, що жінка померла 20-річною через ускладнення під час вагітності. У неї було овальне обличчя з високими скронями, подібне до рис багатьох сучасних перуанців. Це дивовижне поєднання майбутнього і минулого. Завдяки новітнім технологіям ми отримали змогу побачити обличчя політичного та релігійного лідера із далекого минулого.